Верховна Рада ухвалила скандальний законопроект 12414, яким фактично обмежується незалежність Національного антикорупційного бюро України і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тепер генпрокурор може забирати в них справи, передавати іншим органам або взагалі їх закривати навіть щодо топ-чиновників. У Єврокомісії вже висловили стурбованість. Там нагадали, фінансова допомога ЄС пов'язана з прогресом у прозорості та боротьбі з корупцією. Представники G7 також закликали зберегти незалежність антикорупційної системи. Європейська інтеграція України може опинитися під загрозою. У ніч на 21 липня в Москві невідомі підпалили автомобіль Mercedes-Benz ML350, який належить директору компанії Петров Інженіринг Володимиру Петрову. Ця фірма виробляє дрони, генератори й електромотори для армії РФ. Поліція росіян поки не коментує мотиви, але інцидент трактується як диверсія. У Росії змирилися з тим, що пасажири тепер ночують просто в аеропортах. У московському аеропорту Шереметьєво почали офіційно роздавати матраци. Це стало наслідком масового скасування та затримки рейсів через атаки безпілотників. За словами очевидців, пріоритет надається сім'ям із дітьми. Люди по 10-20 годин залишаються в терміналах без можливості вилетіти. Дрони паралізують авіасполучення, завдаючи країні значних економічних збитків. Це ще одне підтвердження – війна Росії проти України повертається до самих росіян. У Росії продовжують закручувати гайки. Держдума ухвалила закон про штрафи за пошук так званих екстремістських матеріалів в інтернеті та рекламу VPN-сервісів. Цікаво, що проти закону виступили навіть відомі пропагандисти Катерина Мізуліна, доносчиця та директорка Ліги безпечного інтернету, та головна редакторка Russia Today Маргарита Симоньян. Але влада не зважає навіть на своїх. Тепер кожен пошук у браузері може стати приводом для штрафу. YouTube продовжує блокування проросійської дезінформації. За даними CNN, лише за останній період було видалено понад 2000 акаунтів, які поширювали пропаганду на різних мовах. Уже давно заблоковані канал Russia Today, ДТРК Грозний, брифінги Захарової, шоу Міхалкова та десятки інших рупорів Кремля. Політика платформи з кожним місяцем стає жорсткішою. АвтоВАЗ, колись символ російського автопрому, опинився на межі колапсу. На складах накопичено близько 400 тисяч непроданих автомобілів. Продажі «Лади» впали на 26% лише з початку року. Причина – обвал автокредитування, інфляція та зниження купівельної спроможності. Китайські бренди витіснили російські, однак і в них продажі падають. АвтоВАЗ готується перейти на 4-денний робочий тиждень. Це перший сигнал масових скорочень. Польський МЗС закликає всіх громадян терміново залишити територію Росії. Там попереджають, у разі кризи евакуація може бути неможливою, а консульська допомога недоступною. Окремо звертають увагу на поляків із подвійним громадянством. Таких можуть мобілізувати в російську армію. Дипломати рекомендують покинути РФ усіма доступними способами. За даними представництва президента України в Автономній Республіці Крим, станом на 17 липня в окупованому Криму відкрито щонайменше 1472 адміністративні справи за так званою дискредитацією російської армії.
понад 1300 завершилися покаранням, переважно штрафами. Найгірша ситуація в Армянську, де тільки за перше півріччя відкрили 164 справи. Це ще одне свідчення тотального контролю, який Росія намагається встановити на окупованій території. На окупованому півострові російські аграрії розробляють план меліорації із розрахунком на майбутні поставки води з Дніпра. У коментарі пропагандистським медіа директор Національного дослідницького інституту сільського господарства Криму заявив, потрібно лише побудувати насосну станцію на початку каналу, далі вода піде самотоком. Інфраструктура роками не використовувалась, зношені водоканали, техніка, системи поливу. Попри це, окупанти сподіваються на стабілізацію ситуації і продовжують розраховувати на українську воду. Заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу, експолітв'язень і нині посол України в Туреччині Наріман Джелял увійшов до престижного списку Vogue Ukraine Leaders 2025. Видання вшановує лідерів, які формують майбутнє України. Разом із Джелялом у списку прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, художниця Жанна Кадирова, активістка Тата Кеплер та інші публічні постаті.